Ну, а більше про надання Україні статусу кандидата в ЄС, про те, як він вплине на хід війни, поговоримо з Іваном Ступаком, експертом Українського інституту майбутнього. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаю вас. Добрий ранок, країна. Добрий ранок, студія. Вітаю вас. А скажіть, будь ласка, статус кандидата на членство в ЄС, якщо Україна таке отримує його, як на вашу думку він вплине на подальший перебіг війни і чи допоможе він нам якнайшвидше її закінчити? Ви знаєте, що цей статус – це не просто там, ну, статус, там, ярлик такий, це робота, це велика робота, яку прийдеться зробити Україні, та навіть під час війни, це законодавча робота, це, як правильно зазначав ваш кореспондент, це велика реформа, реформа багатьох галузей, це і правоохоронна сфера, це і військова сфера. Однак, що цікаво, ось під час війни зараз військова сфера, вона адаптуються до стандартів вимог НАТО, які нам ставили ще там 10 років тому, 15 років тому. Ми вже адаптуємось, але, на жаль, практично за рахунок, ну, ціною життів наших військових, наших цивільних, нашої інфраструктури. Однак процес триває. І дивіться, нам та допомога, яку нам пообіцяли, я прошу, щоб глядачі не шукали зради, коли ой, пообіцяли, а нічого не дали. Це ж процес, процес тривалий. Вони повинні виготовити цю зброю, маю на увазі, європейці, американці, щоб передати потім Україні. І що важливо, дивіться, ми не просто оголошуємо європейцям, американцям на цій зустрічі Рамштайні. Ось нам потрібно там 1000 того, 2000 того. Ми кажемо, які в нас є цілі, а потім всі ці країни, 50 країн, вони продумують, що необхідно нам надати для того, щоб ці цілі та завдання вирішити якомога ефективніше. І це дуже важливо. Ще таке питання, пане Іване. Нова зброя дозволить Україні повернути Крим та Донбас. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков. Чи погодитеся ви, що головна наша потреба – це зброя? І за яких умов можна говорити про такі перспективи, про звільнення, я маю на увазі? Ну, дивіться, це були оголошені такі стратегічні наші плани, стратегічні задуми. Однак я б розподіляв би всі ці задуми на там етапи. Перший етап. Ми повертаємося, ну, виганяємо ворога до кордонів 24 лютого до ранку, а потім вже дивимося, що в нас є, чи зможемо ми дійсно піти далі там. Донецьк, Луганськ, Крим. Чи є в нас сили, потуги, щоб рухатися далі? Щоб не вийшло так, знаєте, що ми по інерції рухаємося, а в нас нема ні підтримки, ні боєприпасів, нічого. І ми там десь заглохли, і потім нас росіяни, не дай Бог, знову видавлюють. В чому велика перевага європейської зброї над російською, над пострадянською, яка навіть у нас була, це ефективність. Пусть цієї зброї, ну, не так багато, як у росіян, там співвідношення 1 до 5, що у росіян там більше, або 1 до 10. Ця зброя, вона ефективна. Один постріл, одне влучання. Там плюс-мінус 4 метри – це ефективність влучання європейської та американської зброї. Для прикладу, там у росіян це плюс-мінус 170 метрів, і в них це вважається, ну, нормально, постріляємо ще, якщо не влучили. Тобто в цьому велика різниця, я вважаю, що в цьому буде наша велика перемога. Але з часом треба працювати. Рамштайн 3. Президент позитивно оцінив результати зустрічі. Каже, що Україна отримала чіткий сигнал щодо постійної військової підтримки. Ну а що ви почули у головних меседжах зустрічі? Адже є навіть думки експертів на тепер, які вважають, що ну так, типу, пообіцяти пообіцяли, але мало-мало. А ви як вважаєте? Так, дивіться, з приводу пообіцяли. Я вже казав, що пообіцяли, ну, ми бачимо країни, які тримають своє слово там. Америка, там, Великобританія, але їм треба виготовити цю зброю. Її банально просто немає на складах. Просто, дивіться, зрозумійте, що ні європейці, ні американці у 21-му сторіччі не годувалися до війни, там, умовно, там, кам'яного віку, як зараз воює Російська Федерація. Були розрахунки які? Це кібервійна, це використання дронів, це використання сил спеціального призначення, тобто все так дуже точково та швидко. Ніхто не готувався, тому немає таких запасів ні ствольної артилерії, ні снарядів.
Тобто вони зараз для нас виготовляються, вони нам постачаються. І важливо ще, що про багато речей нам не повідомляється, з якою метою, ну не оголошується, мається на увазі офіційно, щоб росіяни не змогли перехопити ці поставки, там не зруйнувати ці тимчасові склади, де зберігається ця зброя, бо це буде дуже там деморалізуюче як для наших військових, так і для політики, так і для європейців. Тому про багато поставок повідомляється вже з постфактум, коли вона вже надійшла на фронт і кажуть, а в нас вже є, а вона вже працює. Напередодні, якщо я не помиляюся, президент доручив перевірити боєготовність і готовність до оборони у 4 північних областях біля кордону з Білоруссю. Лукашенко готує армію до вторгнення. Про це заявив член Білоруської координаційної ради Валерій Мацкевич. Каже, що під прицілом Західна Україна. Чи схоже, на вашу думку, на те, що Білорусь визнає свою участь у війні, визнає, точніше, і на те, що вона таки піде в Україну. І що, як ви вважаєте, впливає на рішення Лукашенка? Так, з приводу Лукашенка, дивіться, на моє особисте переконання, в нього була можливість прийняти участь у цій війні в якості там допоміжних підрозділів, ну його армія білоруська, в перші 2-3 тижні військової агресії Російської Федерації. Тобто, коли там росіян були якісь там успіхи, вони вже були там на Троєщині, на Оболоні, Буча, Гостомель. Тобто вони вже, ну було таке враження, що вони вже, ну все, от уже Україну майже дожимають. І все одно у білоруського диктатора якась чуйка, я перепрошую, і він не пішов на це, хоча можна було б рухнутися. Зараз перспектив для вторгнення з боку Білорусі в Україну, чесно, я не бачу. Хоча ні, вона є там, вона вище нуля, однак, ну, ймовірність дуже-дуже низька. По-перше, Лукашенко сам визнав на своїй нараді, що серед військовими, що немає в його армії великої потужності. По-друге, їхня реформа білоруської армії була не в ту сторону. Тобто вони намагалися скопіювати російські зразки, там купувати літаки, там техніку важку. А потім він каже, що я побачу, як в Україні воюють, як воюють мобільні групи. Тобто 2-3 особи під'їжджають, вистрілюють набої вартістю там $100,000 і вражають техніку вартістю $4 мільйони. Тобто йому не сподобалася та стратегія реформи військової, яка в нього зараз є, і він буде там переформатувати. Тобто зараз його армія, ну взагалі я бачу, що не готова до вторгнення. Хоча брязкають зброєю, і я бачу, що це більше відволікає нас для відволікання уваги, щоб ми тримали певну частину своїх резервів на там північному фронті, на там західному фронті, щоб ми не могли їх використати з ефективністю для визволення Херсона, Запорізької області та Донбасу. Пане Іване, і звісно, я не можу не поставити вам питання про майбутнє. Давайте. Перемога України стане епохальним шансом втілити мрії багатьох поколінь про сильну, квітучу Україну. Якою, на ваш погляд, може стати ця Україна майбутнього? Які унікальні пропозиції зможе зробити світові? Ну, дивіться, по-перше, що я бачу? Зрозуміло, що там це продуктова галузь, це дуже важливо, це продуктова сфера, ми забезпечуємо не тільки Європу, а й там, і країни Африки там, своїм зерном, насінням. По-друге, важлива сфера – це військова. Як би цинічно це не звучало, однак на даний час на території України відбувається, скажімо так, тестування в режимі онлайн зразків зброї різних країн, різних виробників, і тестується їх активність. І ми задаємо зараз, Україна задає тренд у всій військовій галузі для всього світу. Тобто ми показуємо, ну бачимо, що ефективно, що неефективно. На нас дивляться азіати, на нас дивляться Латинська Америка, там країни Африки. Ну розуміють, на що купляти там той танк за $4,5 мільйони, коли він горить від ракети за ціною там $100-120 тисяч. Тобто буде переформатування. Наша країна стане великим після війни, звичайно, донором в плані військових інструкторів. Тобто жодної країни світу немає такого досвіду військового, як отримали наші військові. Це і польові бойові дії, і в умовах міста. Тобто до нас будуть приїздити європейці, американці, щоб отримати досвід у наших військових. І наші військові будуть дуже-дуже коштувати багато.
Пане Іване, дуже вам дякую. Дуже хотілося би ще запитати, звісно, чи зможе Україна стати експортером демократії, але про це ми поговоримо наступного разу. Я думаю, так, що зможе. Дякую вам за вашу, за нашу з вами розмову, за ваші відповіді, за ваш час. На все добре. Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, був у нас на зв'язку. Дякую.